Чи ми справді християни? Чи ми справді ті, хто любить, хто виконує цих дві заповіді Божі? Я повинен задати питання не тільки вам, а й собі. Скільки ти готовий йти за Христом? Інколи людина приходить, хоче отримати від Бога, ну, якісь має проблеми, і сюди нові люди просто так не приходять. В більшості приходять, тому що вони мають проблему. Рідко хто, так, щоб був в здраві і в блазі, такому, знаєте, і ай-яй-яй, щоб сюди прийшов. Або не виходить щось, або огасив Духа Святого. Знаєте, мені так інколи дивно, коли мені приходять люди, які справді віруючі, які прийняли Ісуса Христа, які хрещені Духом Святим. Вони розказують про ту першу любов, вони розказують про те, що Бог зробив, що робив через них навіть. А потім кажуть, я не знаю, зараз нічого не діє. Я не знаю, чому, я не... Знаєте, я раніше мовчав. Тепер я вам скажу. Хто хоче підійти і сказати мені про це, не огашайте Духа Святого. Я не можу вам більше говорити і співати дифирамби. Знаєте, пройшов, можливо, час, може у вас не таке служіння чи таке. Виберіть служіння там, де таке, там, де ви будете горіти. Бо коли ви будете горіти, вогонь із попеляючий, це наш Бог, це Дух Святий. Коли вам не тільки розкажуть істину, а й покажуть, як жити в Царстві Божому. Коли вам будуть проповідувати справді ті, хто з Царства Божого, що Христос і сказав, ідіть і проповідуйте Царство. Це була основа з основ, Він нас послав саме це робити. Тоді і ви, подивившися на них і спитавшися, як це ти зробив, як ти йшов, ви будете дивитися, на кого ж казав Павло дивитись? Я дивлюсь на Христа. Дивіться на мене. На кого Христос, коли був на землі, казав дивитися? Він казав, дивіться на мене, бо я дивлюсь на Отця і роблю те, що Отець робить. Повинні з'явитися люди, Христові, Божі, на яких будуть дивитися і будуть бачити, як це робиться. І я просто кажу, я цих людей я вишукував поміж тисячами, а можна поміж мільйонами. І їх так мало. Я тоді ще не розумів, як молитися за тих жінців, розумієте, про які говорить, знову ж Господь, просіть працівників. І я почав просити. Коли? Тільки коли штовхнувся. Я відверто кажучи, просто рясний четвер був, рясна середа. Дзвінок за дзвінком і вночі, і вдень. Алілуя! Я радий. Перемоги приходили. Я бачу, і я радий за кожного з вас. Перемоги приходять. Уявляєте, жінка, яка батько якої священник, а вона до Наталі каже, ти так молишся, все так виходить, все, голова не болить, це робиться, так робиться. Чи не дивує вас це? Мене дивує. Але я знаю, що Бог спитає, кому багато дано, з того більше буде спитано. Але Господь вас вибрав кожного, і за кожного віддавав своє життя, і кожного викупив, і кожному дарує благодать. То користуйтесь нею. Візьміть її. Чуєте? Візьміть віру, заставте її працювати. Вона повинна працювати, віра. Це не просто так, от віра, я відношусь, бо це Христова віра. Ні, Бог дав для того тобі віру свою, щоб вона працювала. А ти будеш зростати коли? Коли ти не будеш дивитися, очі мої дивляться. Да мені все рівно, куди мої очі. Головне, куди мої духовні очі дивляться. А вони дивляться, що Христа на хресті немає. Що Христос воскрес. Він по правиці. А на хресті оці всі наші гріхи, немочі, печалі. І все там. І справді, ми маємо силу. А той, хто проти нас стоїть, він не має сили. Но нам це не розказали, не розжували. Нас не виховали в тому, що ми справді воїни Христа. Навіть інколи люди кажуть, та ну, які воїни, про що говорити? Я спочатку теж так говорив, думаю, який там воїн, Господи.
Лиш би за мною двері закрилися раю. Хай останній буду я. Ну потім що? Я зрозумів. Ні. І Дух Святий сказав, ні. І коли Дух Святий сказав мені, коли я прийшов до лікаря, я це не розказав, бо я знаю, тут сидять люди, які потребують це. Щоб ви зрозуміли, що спрацювало, щоб моя смертельна хвороба була що знищена. Спрацювало слово, яке з Духа. Я прийшов і сказав, якщо в мені Христос. Чуєте, я не знав, що в мені Христос. Я не знаю, звідки я взяв ці слова. Я вам кажу, просто ревнуйте, ревнуйте, шукайте Господа. Просто шукайте Його лиця постійно, безперестанно. Бог буде вам давати такі слова, що ви потім будете говорити, ну я сказав, так ви будете ходити, радуватись, гордитись тим. І я горжуся. Ну тепер я розумію, ким я горжуся. Не я сказав, чуєте? А Христос, який в мені, Дух Святий, який був вже в мені, Він сказав, якщо в мені Христос, то ця хвороба не може бути в мені. Я дав лікарю, він подивився, я кажу, я не вірю. Він подивився такими печальними очима. Каже, я теж. Виявляєте, і Дух Святий дає сказати. Приходьте завтра на каву, я пішов. До сьогоднішнього дня. Слава Господу. Я не знаю, що таке лікарні. І не за того, що я такий, знаєте, ну, закальонний там, чи здоровий, чи ще щось. Я не знаю, чи от від природи здоров'я. Яке від природи здоров'я? Один рак, другий рак. Яке від природи здоров'я, дорогенькі мої? Я вже не кажу про всю решту. Це Бог. Це Ісус. Проростайте. Я кажу, приходьте. Всі, хто приходять, ви будете здорові. Ви приречені бути здорові. Ви приречені вмерти здоровими в старості. В глибокій, до речі. Ісус Господь. І ми поміняємо то, що сказано. Як її нам знову ж несуть. 70-80. Ні, дорогенькі, 120. Бо слово так говорить. І кому подобається, воздайте хвалу. Ну... Тільки одне прошу, одне, на 100-річчя мене запрошуйте. Вже на 120, вже як вам вийде. Але це істина. Ми ще не говорили про те, що ми повинні бути що? Багатими. Ми повинні благословляти людей. Не чекати, що ми ледве платимо за газ. Ні. Ми не будемо просто так дивитись на це. Господь дав нам упорядкування все. Ви почуєте, я не знаю, я зараз не буду повторювати, але мені задали там на телебаченні одне питання, і закінчую, і будемо зараз молитися. Задали питання, кажуть, ну зрозумій, каже, от ти кажеш, що шукайте царства і правди його, все решту додасться. І каже, ну подивися, тим багатим їм додалося звідкись, ну я не кажу, що вони там з Богом, ну вони церкви будують, говорить, на джипах їздять, на тому... Каже, так в них царство Боже в руках, чи що? Відповідь буде на програмі. Подивіться обов'язково. Я скажу, через 2 тижні буде програма. Я думаю, в інтернеті ви побачите, будете листати, там побачите, що ми будемо давати рекламу. Вірите, Бог дав таку відповідь, я не можу навіть придумати. Я навіть повторити не можу. Я переживав, хай Надя скаже, я найбільше переживав, якщо б мене таке спитали. Кажу, Господи, що я скажу? Ну, може, люди справді. Справді, була відповідь, я вірю, що достойна. Я вірю, що дуже багато людей, які почують це слово, вони скажуть, справді це так. Я молюся за кожного чоловіка, який сьогодні живе в достатку і з надлишком. Я молюся, щоб і він, цей чоловік, прийняв Господом своїм Ісуса Христа, а не тільки думав, що рукотворний храм дає йому спасіння. Я так хочу, щоб і вони зрозуміли, що ці рукотворні храми колись будуть повалені, вони все рівно впадуть. Бо нема нічого вічного на землі. Ви подивіться зараз, Авдіївка, все. Які там храми, що там будемо говорити, що там залишилося, Боже? Що залишилося в тих містах, де гинуть люди, де страждають люди? Християни, до речі, із одної сторони, і з другої.
Да, у нас інша позиція. Ми якби в захисті стоїмо. Але якщо ми подивимося, що ради цих хлопців робить наш народ, то велике запитання в мене стоїть. Чи ми народ ще? Чи ми справді християни? Чи ми справді ті, хто любить, хто виконує цих дві заповіді Божі? Я повинен задати питання не тільки вам, а й собі. Яка відповідь буде твоя? Скільки ти думав над цим, а не над газовим лічильником? Скільки ти молитов своїх вкладаєш в цю перемогу, в цю зупинку? Нам не треба перемоги. Ми не хочемо нікого перемагати. Я не хочу нікого перемагати. Але я коли подумаю, думаю, Господи, чому я інколи вмішуюся в це? Тому що я дивлюся, я сьогодні зараз ділюся з вами, тому що це мене роздирає. І я, Господи, кажу, Господь, але ти теж прийшов, Ісус. Саме тоді, коли римляни, коли дуже серйозно, будемо казати, біда була в єврейського народу. Коли вони навпаки шукали би Бога, вони шукали Месію, вони чекали Месію. Господь прийшов на землю, зціляв, звільняв, воскрешав, бісів виганяв. Люди ставали вільними. Ми чули сьогодні слово. Він ходив по оселях, по селах, він ходив по містах, він проповідував, він говорив, що Царство Боже наблизилось. Він вчив учнів, він посилав учнів. Він робив, він Бог. Всі говорили, та прийшов Бог на землю. Вони боялися інколи, ви чули, що вони боялися говорити, хто він такий, чому, кого боялися, тих же ж первосвящеників. Вони боялися цих книжників, тих фарисеїв. Вони навіть чули, коли Христос сказав, не вірите мені, ділам моїм повірте. Роблю те, що отець мій, тому дивлюся на отця. І коли вони весь час думали, і я інколи задумуюсь, а чи я не думаю, Господи, так як думали ці учні, які ходили коло тебе. Коли ти в'їжджав в Єрусалим, вона бігла коло тебе. Можливо, Юда думав, що він буде директором Національного банку. Вони ж очікували, що він візьме владу. Не від світу ми. Хто б що не говорив. Я розумію, можна осуджувати. Я проти війни. Звичайно, так. Я молюся за народ російський і за тих всіх, хто зараз там на війні. Молюся, щоб вони пізнали Ісуса Христа, щоб і туди з'явилися ті, хто розкажуть їм справді про Ісуса. Коли я бачу тих декількох проповідників, цю Наташу, які на роверах зимою везуть хліб тим, хто не може там пересуватися, бо є старші, які живуть в доміках, де повибивали вікна, коли вони показують ту церкву свою, де повибивані вікна, де вони біля такої групки, то там топлять чимось, знаходять якісь дрючки, куди приходять мужики і під тою церквою курять, щоб зайти туди, погрітися і взяти кусок хліба. Вони не просто приїжджають туди. Вони евангелізують їх. І люди там говорять, якщо б не ви, ми б ніколи не пізнали Бога. Ніколи. Господи, от за них я й молюся. Ісус ради цього прийшов на світ і помер. Щоби ми слово істини несли, слово правди. І це слово стане для нас перемогою. Яке б іго не прийшло, хто б не прийшов на нашу землю, вони можуть забрати наше тіло. Але наша душа – це дорогоцінність для Бога. Ми нове творіння. Ми куплені дорогою ціною. Хай Бог вас благословить, а я вас благословляю, щоб ваші уста не закривалися, проповідуючи Слово Боже в істині. Щоб ви, якщо хтось іде кудись на фронт чи куди, можливо, між вашими друзями буде хтось. Не полініться поїхати туди і розказати їм про Христа і привести їх до Господа. Чуєте?
Я прошу вас в ім'я Ісуса Христа робіть це. Амінь. Я вірю, що ця молитва буде єдинодушна наша. Бо піднімаю із серця свого молитву цю за дітей, які сьогодні на війні. Бо якщо з одної сторони і з другої пізнають, навіть з сторони ворога, чуєте, сьогодні, якщо вони пізнають, що Ісус Христос Господь, і що Він зробив, і що Він сказав любити один одного, я вірю, що все буде кинуто в одну мить. І ніякі наші президенти, ніхто нічого не вирішить. Вони не можуть нічого, бо вони не належать сьогодні до Царства Божого. Чи я маю право сказати? А в Слові Божому написано, що ми можемо судити. Но нас судити ніхто не буде. І я сьогодні читав це слово. І воно мене підбадьорило. Щоб сказати, а суд Божий буде праведний. Ніхто не встоїть перед Богом моїм, перед Богом нашим. Всяке коліно буде приклонене, хто б ти не був. Цар чи фараон, президент чи прем'єр, голова Нацбанку чи будь-хто, чи простий працівник або бомж, який без хатченко. Але я сьогодні звертаюся до вас і молюся теж за вас. Господи, дай їм сміливість, Господи, і мудрість Твою, прошу мудрості, так само і для себе, Господь. Проповідувати Слово, Слово в істині, спасаючи, Господи, рятуючи, Господь, розрушаючи ці діла дьявола, щоб сказати людям, вірте, Він Господь. Я вірю, що багато людей в такі трагічні хвилини, вони перед тим каються, приймають Христа, навіть часто, можливо, не розуміють, тому що Бог любить їх. Він буде так само, чому мені дав, а їм не дасть. Я вірю, що дав. Тому я не хочу під сумнів нічого ставити. Я єдине говорю, чому в такі страшні хвилини людина має каятись? Чому не до того, пізнавши Його, Творця Вселенної, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого? Вони що думають, що прокльони не діють? Діють. Ще як діють? Ми інколи дивимося, знаєте, як у Господа є, і Бог зараз нагадує цю історію, коли один багач сказав, ну все, так вродило, зроблю великі клуні, розбудуюся, і живи душа. Що ж сказав на це Бог? Не знаєш, що сьогодні вночі я тебе прикличу. О, Господь! Але є слово, яке підбадьорює. Бог не хоче смерті грішника. Слава тобі, Господь! Бо і я був грішним. І терпів він мене. А всякий гріх – це є смерть. І нема малих чи великих гріхів. Є життя і є смерть. Що ти вибереш? Ісус каже, дає нам підказку. Вибери життя. Вибери життя. Вибери Ісуса. Можливо, хтось в тебе є там. В армії. Ти не можеш багато говорити з ними. Пішли їм християнські зустрічі, якщо тобі по серцю.
І не для того, щоб себе розповсюджувати, а щоб Слово Боже діяло. Щоб і вони приймали Його в повноті, як Христос. Бо коли ми починали школу, алілуя, тих 3 дні одне стояло питання. Або буде все в повноті, не буде тільки зцілення. Христос не прийшов тільки зціляти, Він прийшов в повноті. Все приніс Він. Якщо ми будемо проповідувати щось одне з тіла Христового, ми будемо робити хворе тіло, сколіозного. Бог дав нам все. І дав нам дари. І я прошу тебе, Отче, в ім'я Ісуса, нехай дари прийдуть в наше життя. Хто має, нехай примножує. А хто не має, дасться йому. Я вірю в це, бо прошу Його і знаю, що Господь дає відповіді на молитви. Алілуя! Я вірю, що і ви молитесь, і зараз просите, і це єдинодушна молитва. Алілуя! Слава тобі, Господь! Слава тобі! Слава тобі, Господь! Алілуя! Слава тобі! Всемогутній Бог! Я, Дух Святий, дякую тобі за сьогоднішній день, Господь, за це слово, яке ти нам дав. Я дякую тобі, Дух Святий. Я дякую тобі, що ти наповнюєш наші серця, Господи, що ти годуєш нас хлібом своїм, що ти поїш нас, Господь, чистою водою слова Твого. Що ми, Господь, в Твоїх джерелах, Господь, що ми з нас ріки живої води течуть. Алілуя, не зупиняй їх, не бійся. Вони течуть, коли ти кладеш руки на хворого, вони течуть, ці ріки. Алілуя. Слава тобі, слава тобі, слава тобі. Дух Святий, я дякую тобі за ті зцілення, які ти вже, Господь, зараз провів тут, в цьому залі. Я просто дякую тобі. Алілуя, слава тобі, слава тобі, слава тобі. Алілуя, Дух Святий, ти прекрасний. Ти чудесний, алілуя, ти Бог чудес, алілуя. Ти прийшов сюди, щоб нам показати чудеса від самого Бога в ім'я Ісуса, алілуя. Дух Святий, алілуя. Від зараз, я вірю, наповнюється кожна клітина. Алілуя. І оздоровляється кожна твоя хвора клітина. Кожна, чуєш? В ім'я Ісуса. Він лагідно приходить. Він просто торкається тебе. Він в тобі, але він посеред нас. Алілуя! Він іде, просто торкнувся зараз тебе. Алілуя! І все. Ісус! Хтось отримає миттєве зцілення. Це чудотворіння. Алілуя! А за когось ми помолимося і покладемо руки на нього, і він зцілення отримує. Чи ти віриш в це? За чим ти прийшов, те Бог тобі дасть. Заспокойся. Він дасть більше, ніж ти просиш. Він такий. Це наш Господь. Це той, хто прийшов за нами. Ради нас. В ім'я Отця Небесного. І дав нам своє ім'я. І сказав, що ми з ним. І що він в нас. Я дякую тобі, Господь. Алілуя. А ще прошу, Дух Святий, більше праці. Для всіх, Господь. Хто просить зараз і хоче більше роботи, я прошу тебе, Господь. Ще більше. Бо так багато тих, хто потребують, тих, хто хочуть. О, Ісус. О, Ісус. Слава тобі. І дякую тобі. Амінь.